Два роки без відповідей. Це вже не раз було, він откупався. Хто вбив 5-річного Кирила Тлявова? Та чому цю справу називають апофеозом українського правосуддя? Вже час це робити. Це вже кричуще. 5000 злочинів за рік. Що робити з епідемією насильства проти дітей в Україні? І як держава може сьогодні захистити найменших українців? Жагаюче лідерство, Україна увійшла у топ-3 країн світу із виробництва дитячого порно. Чи зупинить збочинців посилення покарання? Всім добрий вечір. Це ток-шоу «Мир чи війна» в студії з вами протягом наступних 2 ефірних годин. Юрій Бібік, Катерина Лисенко. Хто полює на наших дітей? Саме так ми назвали сьогоднішню нашу програму. Говорити будемо про кричуще зростання насильства проти дітей у нашій країні і як це зупинити, поки ще, власне, не пізно. Я рада вітати гостя нашої студії. Сьогодні з нами Альона Кривуля, координаторка національної гарячої лінії для дітей та молоді «Ластрада Україна». Олексій Лазаренко, віце-президент Всеукраїнської фундації «Захист прав дітей». Вітаю вас. Віктор Чевгус, адвокат у справі про вбивство Кирила Тлявова. Та Анна Маляр, юрист-кримінолог. Народні депутати України Наталя Королевська, Юрій Павленко. Вони представляють фракцію «Опозиційна платформа за життя» в парламенті. Добрий вечір. Інна Совсун, фракція «Голос» в парламенті. Вітання вам. Сергій Каплін, Федерація профспілок України. Вітання. Трохи згодом на прямому включенні зі студією також буде Володимир Мартиненко. Це радник міністра внутрішніх справ України. Звичайно, наші глядачі, ось вони з'явились в полі вікнах. Добрий вечір вам. Дякую, що ви з нами. Фізично в студії вони не можуть бути присутніми, але вже є запитання від них, і вони пролунають в цій студії. Рівно 2 роки тому не стало маленького хлопчика Кирила Тлявова. Йому було всього 5 років, і він загинув від кулі п'яних поліцейських, які в той день святкували випускний своїх дітей. Цей день не стало іншої дитини, на жаль. На цьому тижні в справі відбулося чергове засідання. Часто відбуваються там чергові засідання, слід зауважити. Але генеральний прокурор Ірина Венедиктова сказала, що ця справа – це приклад того, що не так з нашою правоохоронною та судовою системою. Перед тим, як розпочати нашу дискусію, я пропоную нашим глядачам згадати ті події, згадати, що було 2 роки тому. Фатальний постріл, який забрав життя 5-річного Кирила, стався тут, на подвір'ї житлового будинку у Переяславі, 31 травня 2019 року. Місцеві поліцейські святкували випускний своїх дітей. Випивали і шмаляли по пляшках із рушниці, а зовсім поруч на вулиці гралися чужі діти. Діти гралися отут на дорозі, а вони ж поставили отут стекляні бутилки. І вони стрельнули і в банку, і воно одрикошетило прямо оце отуда. Кирило просто впав на землю. Що сталося, місцеві лікарі одразу не зрозуміли. Дитину у критичному стані транспортували у столицю і лише там знайшли у голові кулю. Він у страшній комі. Господи, люди добрі. Ніхто не думав, що це постріл. Просто думали, дитинка перечепилась і впала, і вдарилася. За 3 дні хлопчик помер у лікарні. Аби встановити зв'язок між пострілом і смертю дитини, правоохоронцям знадобилося 5 років. Але зброю, з якої стріляли чоловіки, так і не знайшли. Результати всіх експертиз доводять, що дитина була вбита кулею, яка випущена зі зброї з відстані 80 метрів, випущена о 15:36, і зробив це інспектор поліції. Відтоді у справі проходять численні судові засідання, а підозрювані, окрім Приходька, спокійно розгулюють на волі. Покарати винних люди вимагали на акціях протесту по всій Україні. Поліція! Але головні питання – хто здійснив смертельний постріл і як не знайшли рушницю – досі без відповідей. Отже, шановні учасники ефіру, як ви вже бачите, у нас сьогодні дуже складна, дуже серйозна
і дуже емоційна тема. Ми сьогодні спробуємо максимально охопити всі аспекти і дати, можливо, відповіді на ті запитання, які поки що не знає суспільство. Пані Анно, до вас спочатку хотів би звернутися, виходячи з вашого власного досвіду, в контексті цієї справи. Тому що, насправді, тут дуже багато запитань. 2 роки на особистому контролі у генпрокурорки, як вона про це казала, президент про це знає. До цієї справи прикута увага медіа, журналісти про це кажуть. Ви бачили реакцію людей, які виходять на вулиці, так? Досі не можуть вгамуватися фактично, і це можна зрозуміти. Позицію рідних також можна зрозуміти. Скажіть, будь ласка, чому так довго і чому немає вироку? Це дуже складна справа. І так буває, коли для нас, для всіх очевидно, що сталося, але суд не може виносити своє рішення, ґрунтуючись на те, що для нас, для всіх очевидно. Для суду потрібні прямі докази, тому що йдеться про вбивство. І в цій ситуації перше, що потрібно було би для слідства, це знайти зброю і встановити, хто саме стріляв і хто вчинив той роковий постріл. От через те, що немає зброї, вкрай складно саме оцю ділянку подій встановити. І в цій ситуації потрібно розуміти, що належним чином, можливо, я не знаю, як там буде рішення суду, і не понесе відповідальність саме та людина, яка стріляла, бо, я не знаю, тут, можливо, пан Чего скаже, чи встановлено все-таки з тих співучасників, хто це зробив. От, але наразі з публічних джерел я про це не знаю. Натомість я вважаю, що слідство не доопрацювало, тому що те, що немає зброї, це означає, що її хтось приховав. Тому що очевидно з тіла дитини, з експертиз, що дитина була вбита саме зі зброї, і там є саме куля. Тому потрібно було додатково розслідувати, хто, за яких обставин і навіщо сховав чи знищив цю зброю. Ми ж розуміємо, навіщо, да? Для того, щоб уникнути відповідальності. От, тому цю лінію слідства важливо зрозуміти, що там було зроблено. І друге, це практично, от я вже почула, відстань, з якої стріляли, встановлено, час, який встановлено, слідчі експерименти повинні були встановити, хто в якій позі, де знаходився, що стріляв. Це можна було встановити. Але навіть якщо не буде встановлено, хто конкретно зробив цей роковий постріл, бо це буде складно зробити, є роз'яснення пленуму Верховного суду, що якщо є співучасники, ми всі довели, що це саме вони вчинили, але точно не можемо сказати, хто яку дію вчинив, тоді солідарно вони йдуть як співучасники. Як груповий злочин? Як співвиконавці. І тоді на них ділять цю відповідальність. Тому мені дуже цікаво, яке рішення в цій ситуації прийме суд, бо дійсно для нас очевидно, що сталося. Пані Інно, от ми з вами перед ефіром спілкувалися, ви казали, що були на судових засіданнях у справі Кирила. Ви зі сторони людина, от як відбувається? Чи є дійсно затягування цієї справи? Чи навпаки намагаються, з огляду на публічну позицію генерального прокурора, з огляду на політичну позицію президента України, який, до речі, я нагадаю, він сказав ще 2 роки тому, що я впевнений, що буде і політична відповідальність, і кримінальна. Ми вже говорили про це з міністром неодноразово впродовж цих 2 днів. 2 роки минуло. От що ви бачите на судових засіданнях? Безперечно, я б теж хотіла почути коментарі пана адвоката. Я думаю, що він розповість найновіші новини з того процесу, який відбувається, щодо жахливого злочину, який важко осмислити насправді. Але 2 засідання, які я відвідувала, вони мене чим вразили? Коли прокуратура презентує якісь докази, і у відповідь на кожну презентацію доказу адвокати тих людей, які вчинили злочин, щоразу знаходили формальні підстави, аби ті чи інші докази не приймати. Аргументуючи тим, що прокуратура, ті, хто збирали докази, недостатньо уважно поставились до оформлення документів. Десь були помилки в оформленні, там вказано прізвище однієї людини, дата народження іншого співучасника, так як зараз пані Анна вказала, і так далі, і так далі. І через це, відверто кажучи, складалось враження, що справа розвалюється подекуди навіть за формальними ознаками. Я дуже сподіваюся, що ті докази, які таки були прийняті судом, будуть достатніми для того, аби винести вирок, але відверто враження справлялось таке, що насправді було дуже багато недоопрацювань. І навіть формальності, тут пані Анна, звичайно, права, що в судовому процесі дійсно треба зібрати докази, які суд може прийняти. І тут важливо правильно, в правильний спосіб зібрати ці докази. І якщо докази не приймаються за формальними ознаками, то є хтось, хто винен в тому, що ці докази неправильно оформлені. Так? І ці люди теж повинні понести відповідальність. Це не тільки питання до поліцейських, які вчинили цей страшний злочин, чи їхні... Ну, так. І питання, чи ці помилки
нормальні. Випадкові – це некомпетентність, чи це умисно зроблено? І тоді вже є питання до Державного бюро розслідування. У пана Віктора спочатку дійсно запитаємо, зараз на якій стадії, власне, ця справа? Якщо я не помиляюсь, 2-го числа було судове засідання, на 7-е також. 7-е, 8-го будуть продовження. На якій стадії, і от, якщо можна, да, будь ласка. Адвокат підозрюваного. За великим рахунком. Давайте зауважимо, що ви адвокат підозрюваного, так? Тому що, можливо, не уловили. Дуже погано чути, я так не зможу даже прокоментувати, що говорили мої опоненти в даному випадку. Ну, по-перше, вбита дитина, вчинений злочин. Я зразу відмітаю всі співучасників, ще щось. Необережний злочин не може бути співучасник. Він тільки... Відповідальність несе та особа, яка вчинила вбивство, постріл смертельний. Там 4 підозрюваних, куля одна і один труп. Не може 4 особи відповідати одночасно, тільки один. Це як за кермом. Їде водій, а в нього повна машина п'яних його друзів. Ну давайте всіх тоді, скільки там сидить в машині. Верховний суд... І кримінальний кодекс говорить, що по необережності злочини відповідає тільки особа, яка вчинила. Це перше. Друге, звичайно, злочин вчинений. Винний повинен нести відповідальність. Це я як адвокат говорю. Але повинен нести відповідальність той, хто вчинив смертельний постріл. Суддя, якось головуючий, до речі, дуже хорошо веде справу з точки зору об'єктивності, дає всім можливість. Він сказав потерпілим: потерпілий, вам двічі не повезло. Перший раз, що вбито вашу дитину, а друге, що горе слідчі, горе прокурори на іншій стороні підтримують обвинувачення. Уже третина доказів, ще суд не входив на радчу кімнату, ще не дійшло до нас. Ще ми не заявляли клопотань. Суд прямо в робочому порядку, в залі судового засідання, третину доказів визнав як недопустимі доказами. Тобто з грубими порушеннями закону. На жаль, оцей КПК, який був прийнятий Януковичем, Пшонкою і Портновим, він зробив, ну це проти держави такий був злочин, він повністю розвалив правоохоронну систему і судову. Немає ні карного розшуку сьогодні, немає слідства сьогодні, немає прокурорського нагляду, який замінили процесуальним керівництвом. І з судами. Ви бачите, що твориться. А чому досі не встановлено той, хто стріляв? Проблема в слідчих в поганій роботі, проблема в слідчих і прокурорах, які абсолютно не фахові. Я вам говорю як людина, яка 25 років займалася досудовим слідством, я від слідчого до керівника слідчого управління. І 25 років я зараз навчаю як викладач, кандидат наук, навчаю експертів, слідчих і адвокатів. Тому я вам кажу, я не бачив, щоб вбивства розслідували так некваліфіковано. Ви розумієте? Тому на сьогоднішній день за це вбивство сиділо 8 місяців 2 особи, за кваліфікацією умисне вбивство 115-та, за попередньою змовою групою осіб, вбивство малолітнього, що взагалі неможливо. Коли я прийшов в аудиторію до студентів і дав цю задачку, вони за 5 хвилин вирішили, що тут необережне вбивство, і відповідає один. 8 місяців двоє фігурантів справи сиділи під вартою по 115-й, тобто незаконно. Сьогодні я звернусь до Європейського суду, і знов із наших з вами податків Європейський суд із-за недолугості слідчих і прокурорів стягне матеріальну шкоду на користь, можливо, навіть і винних осіб. Тому на ваше відповідання, відповідаючи, вони абсолютно не змогли довести, хто стріляв. Зрозуміло, некомпетентність, непрофесійність цих людей. Почули, дякуємо, пане Олексію. Ну, я можу погодитись з колегою, тому що в свій час я теж працював в органах і теж розслідував і дивився на ці всі злочини. Справа в тому, що з самого початку були непрофесійні дії. Тобто тоді, коли проводили огляд місця події, коли мали вилучити ту зброю, яка була, тобто абсолютно погоджуюсь з непрофесійними діями спочатку на місці злочину, а потім вже і слідчих. А це умисно чи просто непрофесійно? Не те, що непрофесійно, а те, що
можливо, я припускаю, існує, як сказав пан адвокат, певна заангажованість і певна колегіальність в даному випадку. Тобто тоді, коли проводили огляд місця події, коли мала бути вилучена зброя, її не вилучили і не встановили, хто і як це робив. Тобто це абсолютна непрофесійність. Але інша справа, ось тут я між двома експертами можу сказати, якщо зброя була офіційна і була зареєстрована, то власник зброї, так само, як і власник автотранспортного засобу, який в нас є об'єктом підвищеної небезпеки, має нести відповідальність. Навіть якщо він не стріляв, то він полишив зброю там, де її можна було взяти, і хтось інший взяв і стріляв. Але тобто, не за вбивство. Ну, не за вбивство, але там може бути декілька фігурантів і різних справ. Зараз тільки розглядається... Я на вашій автомобілі вчиню ДТП зі смертельним ісходом. А ви спочатку мій автомобіль візьміть. Ні, я візьму, я не заявив, і ви будете відповідати. Ні, давайте, ну, колега, о чому ви кажете? Давайте не будемо тут інсинуацій адвокатів. Я не ввожу в оману. Ви вже в оману ввели, коли сказали, що дуже погано, що у нас нема прокурорського нагляду. А я вам скажу, дуже добре, якщо нема в нас прокурорського нагляду. Тому що прокуратура і тоді нічого не робила, і зараз нічого не робить. Тому нічого доброго і не робила. Тому не треба казати за прокурорський нагляд. Але те, що було непрофесійно зроблено з самого початку, що не була вилучена зброя, не було проведено місце огляду події так, як треба, не були опитані всі свідки по справі, в тому числі тих, хто був там, розумієте? Тобто все кинули на призволяще, і потім вже після того, як дитина потрапила в лікарню, після того почали когось опитувати. Просто в порядку поточнення і підемо далі. Вибач, будь ласка, Кать. Я просто хотів би запитати, зараз же немає конфлікту інтересів, тому що не поліцейські проводили ці слідчі дії, а представники ДБР, правильно? Другий день ДБР забрало справу через 6 годин після того, як поліцейським встановлено, що були на місці пригоди поліцейські. Тобто це також індикатор. 12 годин 1 числа вже були. Зрозуміло, справа дякую. Але, здається, там навіть суддів тричі міняли, тому що місто маленьке, конфлікт інтересів, всі один одного знають. І тому... Щось там трапилось. Так, можливо, звичайно, там десь місцеві поліцейські саме... Речі. Розумієте, раніше було так, якщо вчинявся злочин і підозрюваний був із міліції тоді, да, то виїжджали в ДВБ, тобто Департамент внутрішньої безпеки, інспекція по особовому складу, головне слідче управління або слідче управління області. В даному випадку місцеві слідчі прибули на місце події і вони там розглядали це все. Але давайте нашим глядачам скажемо перспективу цієї справи. Якщо все-таки це спочатку було як умисне вбивство, то вони в будь-якому випадку всі співучасники. Якщо слідство зараз довело, бо я не знаю, якщо довело, що це необережне, тоді повинен відповідати дійсно той, хто безпосередньо стріляв. Його не встановили. Ну, відповідно, за вбивство перепрошую, але юридично може так бути, що нема кому відповідати. Тоді відповідальність тільки за те, що пуляли, але зброї немає. Питання взагалі, чи вони пуляли з неї. Це Аня, теж слідство повинно довести. Ну, власник зброї є, тобто він допустив немає того, що... Немає власника зброї. Немає жодних доказів про те, що... А що за зброя були була? В стані так алкогольного сп'яніння. Але кулю вилучили. Немає зброї. Зброї. По кулі можна встановити, по суті, експерти, хуліганство, що за зброя? Очевидне. З того, що не потрібно навіть доводити, очевидно. А все інше треба доводити. Але був втрачений оцей критичний час з першої доби після пострілу цього рокового. І тому зараз може так вийти, просто щоб люди були готові. Може так вийти, що не буде кого зараз карати за це. Тому що слідство не спрацювало. Аня, 5 годин взагалі ніхто по справі нічого не робив. Спочатку була версія, що хлопчик упав, головою ударився в камінець. За те, і 5 годин медична допомога не надавалася. Місцеві лікарі не змогли навіть оприділити, що в нього кульове поранення. І коли в 23 години приїхав із Києва дитячий нейрохірург, він протер, він зразу встановив інородне тіло в голові, і що там кульове поранення. І тільки в 23 години 30 хвилин почалось оперативно-розшукові дії. Дякую, що надали нам фабулу. Пане Юрію, так, питання до вас. Власне, в 19-му році у грудні передали цю справу до суду. Півтора року йде судове засідання. Генпрокурор Ірина Венедіктова каже, що наша КПК дозволяє затягувати процес.
Тобто ці норми зараз свідомо живуть у нашому законодавстві і дозволяють, ну скільки нам ще чекати? 2 роки, ще 3 роки, 4, скільки нам чекати? Ну, так це ж справа, я хочу зауважити, це справа резонансна, до цієї справи прикута увага ЗМІ. А що говорити про ці справи, про які взагалі ніхто не знає? Абсолютно. Там же ж, ну, роками тоді виходить чекати вироків, чи що? Ну, вбивство вашого колеги, журналіста, фотожурналіста Віталія Розвадовського, ми слухали 7 років. Да. 7 років у Дарницькому суді я захищав цього хлопця, да, із залі суду він був випущений. Пане Вікторе, дякуємо. Пане Юрію, да, відповідь на запитання. Да. Ну, справді жахлива трагедія, а ще більш жахливо, як розвиваються події, коли не можемо встановити справедливість, визнати, хто винний. І взагалі, чесно кажучи, сам хід справи, він показує дуже багато проблемних моментів, з точки зору от безпеки життя дитини в сьогоднішніх умовах України. По цій справі, ну, я не знаю там суті, я не є слідчий, тому важко коментувати, але ми розуміємо, з однієї сторони, ті, хто можуть бути злочинцями, та, вони працівники правоохоронних органів. Відповідно, вони знають, як приховати сліди злочину. З іншої сторони, прокурори, слідчі, які непрофесійно перші, другі, далі вчиняли свої дії, в результаті дають можливість сьогодні в суді маніпулювати судом. Генеральний прокурор проводить колегію і знаходить винним КПК. Не дії конкретних посадових осіб, не дії своїх підлеглих, а знаходить якусь відмазку нездатності сьогодні правоохоронної системи, нездатності держави захистити дитину або ж покарати винного, хто вчинив злочин по відношенню до дитини. Це певний вирок взагалі сьогоднішній Україні. Сьогодні, до речі, от в Верховній Раді був звіт уряду щодо виконання постанови, яка стосується захисту прав дітей, ухвалена 17 січня. Там близько 50 пунктів, та? Зокрема, стосується і злочинів проти дитини, і злочини, які вчиняють діти. Міністр доповідала соцполітики, прем'єр-міністр взагалі був відсутній, що, ну, наочно ілюструвало ставлення сьогоднішнього уряду взагалі до проблематики дітей. Міністр доповідала соцполітики, говорила лише про свою частину. Причому з доповіді 20 хвилин, яка стосувалася захисту дітей, 10 вона говорила про дітей, називаючи там не завжди навіть об'єктивні цифри, а 10 хвилин про пенсіонерів. Тобто у уряду не вистачило навіть матеріалу для 20 хвилин по кожному пункту доповісти про захист прав дітей. Тому, на жаль, ми можемо констатувати, що сьогодні от політика захисту, забезпечення прав дитини, вона руйнується. А руйнується насамперед базовий рівень. Не Генпрокуратура, не МВС, а базовий рівень. Да. От Олексій був начальником кримінальної міліції у справах дітей. Сьогодні такого підрозділу немає. Служби у справах дітей, ті, які мають виявляти і бачити проблеми дітей, їх сьогодні звільняють. І те ж саме по медиках і так далі. Тут, якщо ми візьмемо будь-який підрозділ, який працює отам, на низовому рівні, де живе сьогодні дитина, він сьогодні ліквідується, він зникає. Як наслідок, політика по захисту забезпечення прав дитини перетворюється на дискусії, на красиві піар-акції, які вчиняють там найвищі пане посадові Юрію, це, особи. Пане Юрію, це загальна тема, що ви кажете. Ми про це будемо детально говорити. Просто зараз так хотілося б конкретно зосередитись на відповідній, конкретній ось цій справі Кирила, вона, пане Юрію. Очевидно. І ми про це продовжимо говорити, в тому числі, а також згадаємо про жахливу Юрію, вибачте, статистику, як страждають наші діти. Я дуже перепрошую, далі реклама, ми повертаємось і продовжимо говорити. За 3 хвилини.